Вже вдруге у Красноармійську проходить загальноміська зарядка. Цього разу у заході взяли участь близько 500 учнів. Діти налаштовані позитивно, дуже жваві та веселі. На камеру в один голос запевняють, практично щодня роблять ранкову зарядку та займаються спортом. Сказали, що сьогодні з утра буде зарядка всігородська. От ми прийшли на зарядку. Настрой хороший. Надіюсь, настроєння буде отличне. По ходу сьогодні вдома по утрам роблю зарядку, але не так часто, як хотілося б, і займаюся футболом. Все добре, все отлично, всі раді. Всім хочеться вже поскорее, щоб все почалося. Зарядку вдома роблю, ну я звичайно от з моїми кращими подругами на роликах катаюсь по вихідним. Я займався танцями, став чемпіоном України і думаю, що мені допомогла зарядка. Голова спорткомітету Віктор Поліщук вважає, за допомогою саме таких заходів ми можемо виховати майбутню здорову націю. Показуємо своїм движенням, своєю зарядкою, то, що теж ми веселі, здорові. І головна ціль – це пропаганда здорового образу життя. Тобто ми хочемо показати, що ми майбутнє, може бути, не олімпійські чемпіони, але стремимося в Європу, ну, живемо спортом в місті Красноармійськ. Прості та ритмічні рухи за призерами світових змагань легко повторювали і майбутні олімпійські чемпіони, і ми. Проводили зарядку чемпіонки України та Європи, призери світових змагань, учасниці команди з аеробної гімнастики ФСК «Олімпійський». Дівчата говорять, що сьогодні було особливо цікаво, бо вони використовували рухи фанку та хіп-хопу. Ми сьогодні проводили зарядку, ми використовували різні движення в стилі фанк, хіп-хоп. Всім понравилось, всі за нами повторяли. Коли ми робили зарядку, було дуже весело, і діти були дуже активні, повторяли за нами всі движення. Почесним гостем заходу стала виконуючий секретар Олімпійського комітету Донецької області Олена Похильчук. Сьогодні ми зібралися на зарядку, зібрали жителів Красноармійська, для того, щоб поучаствовать в українському проєкті «Do like Olympians», «Делай как олімпієц», или «Делай вместе с олімпійцем». Ви бачите, що ребята зібрались, були дуже раді поучаствовать в мероприятии. Видно, який задор у дітей. Ну, все дуже добре. Хлопці та дівчата отримали щоденники та значки, а найактивніші та найбільш сміливі – футболки, надані Олімпійським комітетом України. Ось так весело і завзято розпочався у Красноармійську ранок п'ятниці, 15 травня. Що ж, це прекрасне завершення робочого тижня напередодні вихідних.